Так, Юра, ну, в принципі, все, я скрутив її повністю. Ось так. Да, цей побільше двигунчик 4-кіловатний і попотужніше. Коротше, по капелю, що вийшло. Просили, Юра, 5 метрів, але цей дружина брала, і я забув їй сказати, вони мені ріжуть, хлопці, зразу по 3,5, бо вони вже знають на пам'ять. Так що, якщо що, просто візьмете собі ту коробку цю, відкрутили, два болта відкрутили з автомата, і собі доточте кабеля цей, лишите. А ні, то може переноску собі кинете. Ну, це таке, в принципі. То якби я їхав в місто відправляти, то я би ще забрав би. Чистенько, тихенько, все балансовано, бо великі сінорізки та стандартна, вона дужче має звук там. Діаметр вентилятора більший, ця така собі більш-менш спокійніша. Так, це спрацював, так як я завжди казав, спрацьовує там, ну, відключає пусковий конденсатор. Стоїть така муфта спеціально всередині у двигунове. Ось як би, щоб ви собі знали, що це нічого не попало, що ця муфта відключає пусковий конденсатор від робочого. І виходить в роботу на робочий конденсатор. Ну, в принципі, якби все готово.